Сьогодні відбулося позачергове засідання обласної комісії ТЕБ-НС, на якому були розглянуті питання виконання постанови Кабінету міністрів номер 1100 від 11 листопада цього року. Ця постанова вносить зміни до попередніх рішень уряду стосовно запровадження карантинних обмежень. Зокрема, передбачається, що не буде відбуватись зонування по категоріях карантинних обмежень між районними містами, так як було на 4 види – червоний, помаранчевий, жовтий і зелений. Відбувається таким чином, що з понеділка наступного вся Україна працює в межах карантинних обмежень, передбачених для помаранчевої зони. Важливим є те, що з 0 годин 14 листопада, тобто з цієї суботи, запроваджується локдаун вихідного дня. Що стосується наступних сфер. Перше, впродовж цього локдауну, тобто субота, неділя, забороняється приймання відвідувачів у закладах громадського харчування. Це кафе, ресторани, бари, діяльність закладів культури, проведення культурних масових заходів, приймання відвідувачів у торгово-розважальних центрах та інших закладах розважальної діяльності, діяльність спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів. Приймання відвідувачів суб'єктами, які проводять діяльність у сфері торговельного, побутового обслуговування населення, це салони краси, магазини промтоварів та інше. Я перелічив перелік заборон, які передбачає постанова Кабінету міністрів. Разом з тим, серед видів діяльності, сфер, які дозволяються у період вихідного дня, це послуги громадського харчування із застосуванням адресної доставки замовлень на виніс, робота банків, медична практика, робота автозаправних комплексів без зон харчування, технічне обслуговування, ремонт транспортних засобів, робота операторів поштового зв'язку. Окрім того, як виняток, дозволяється робота магазинів, закладів торгівлі, які торгують продуктами харчування, якщо обмеження так звучить, що робота магазинів, в яких не менше 60% займає торгівля продуктами харчування. Тобто, якщо є в магазині додаткові товари промислової групи, але не більше 40%, таким магазинам дозволяється працювати. Разом з тим, хочу роз'яснити позиції деякі, які стосуються виконання цієї постанови. Зокрема, такі чутливі позиції, як ринки. По ринках дозволяється робота лише ринків в режимі торгівлі продовольчими товарами. І винятково такого характеру ми бачимо як виконання постанови Кабінету міністрів. Тобто ринки працюють тільки на торгівлю продуктами харчування. Наступний момент по організації виконання і відповідальності. Організацію виконання постанови Кабінету міністрів, контроль за виконанням несе Національна поліція, Держпродспоживслужба у співпраці з усіма іншими контролюючими правоохоронними органами. Що ще важливо, це рішення, порядок дії даної постанови. Постанова Кабінету міністрів має характер прямої дії. Обласна комісія була проведена, незважаючи на це, як додатковий захід для того, щоб роз'яснити позицію для районів міст, для того, щоб організувати роботу контролюючих правоохоронних органів. Так само будуть проводитись комісії міські і районні ТЕБ і НС. Хоча, ще раз наголошую, постанова Кабінету міністрів не містить характер можливостей для комісії ТЕБ і НС послаблювати ті обмеження, які нею передбачаються.